Нащадки переможців пам'ятають. Церемонія під такою назвою відбулася на плацу ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» Шевченківського району міста Києва імені Володимира Великого. Кадетам було вручено та урочисто надягнуто нові погони, прикрашені вензелем святого рівноапостольного князя Володимира Великого, хрестителя Русі. На визначені місця кроком руш! Члени ВГО «Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність» на запрошення директорки ліцею-інтернату Наталії Головіхіною взяли участь у святі. Цього разу на плацу кадетського освітнього закладу вперше був присутній штандарт асоціації, біля якого стояла почесна варта. Нагадаємо, що штандарт був виготовлений за ініціативи та на кошти нашого товариша кадета, випускника Київського суворовського військового училища 1972 року Олександра Шкарлата – та урочисто переданий почесному президенту асоціації Віктору Івановичу Яцині. Отже, наша святиня почала своє життя як символ, що єднає українських кадетів різних поколінь. За традицією, вже 12-й рік поспіль ця подія відбувається саме у дні визволення України і Києва від нацистів. Цього року, відповідно на честь 77-ї річниці вигнання загарбників з Києва та 76-ї річниці вигнання фашистів з України. Одним із головних етапів події було надягання погонів вихованцям ліцею, яке здійснили військовослужбовці окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького та старші кадети ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого. У цей день погони лягли й на плечі Філіпа Солодкого, молодшого сина президента ВГО «Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність» Романа Солодкого. Нагадаємо, що старший син Романа Микита успішно закінчив Сумський кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка. Далі прозвучала урочиста обітниця кадетів зі словами «Завжди високо нести почесне звання кадета, ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею» та девіз кадетів «Життя вітчизні, честь нікому». Клянемося! Клянемось на вірність рідному народу! На залежній Україні! Клянемося! Клянемось! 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 Ми зростаємо в силі і вільній державі, де на пам'ять завчили кадетський статут. Не народом оспівана Київська Русь, не цілуючи прапор, казали клянусь. Кадети, сини держави, не гордість, її слава, наш подих і рух єдині, ми вірні на Україні. Кадети, сини держави, ми гордість, її слава, наш подих і рух єдині, ми вільні на Україні. І до Боги на плечах у мене погоні, і до Боги в кадетській строю я стою. Ми клянемось тобі, дорога батьківщина, тобі і волю, і вільність твою. Держави, ми гордість, її слава, наш подих і рух єдині, ми вільні на Україні. Кадети, сини держави, ми гордість, її слава, наш подих і рух єдині, ми вільні на Україні. Кадеті вітає! Директор ліцею-інтернату номер 23, кадетський корпус імені Володимира Великого, Наталія Михайлівна Головіхіна. Дорогі наші кадети, дорогі сини нашої держави, я пишаюся вами. Сьогодні у вас надзвичайна подія. Цей урочистий день, всі горді тим, що ви, сини цієї держави, навчаєтеся в нашій школі, і що ви перші отримали погони кадетський корпус сім'ям великого Володимира. Маю велику надію,
що саме ці погони з молитвами Світлого Князю стануть запорукою ваших успіхів і перемог. Ви – нащадки славних воїнів. Ви – надія і гордість батьків. Ви – майбутнє української держави. Ви – захисники православної землі. Нехай Господь благословляє вас на добрі, корисні справи в ім'я миру, добра і світла. Вітаю вас, шановні батьки, вітаю вас, шановні кадети. Кадетський корпус «Струнко», державний прапор України на середину. Від імені всіх кадетів право вшанування державного прапору надається кадету 9-го Б-класу Мамонову Льву, нащадку воїна, який визволяв рідний Київ від нацистських загарбників. Кадети, майбутні захисники нашої рідної України! У день визволення Києва від нацистських загарбників, у день вручення кадетських погонів та складання кадетської клятви схилимо голови перед прапором України. Кадети, головні убори зняти. Шануємо державний прапор. Ми горді тим, що маємо погони. Для нас є честь їх мати на плечах. Ми досягнемо висот, бо прагнемо бачити гордість за себе в дідових очах. Прапор до строю. Слава Україні! Українці, ви ще тримайте стяг пам'яті. Шануймо подвиг визволителів рідної землі. Оголошується хвилина мовчання. У 2020-2021 навчальному році кадетську обітницю складали 85 ліцеїстів. Їх привітали 300 кадетів і панянечок ліцею.
У святковому заході взяли участь почесні гості, наставники ліцею, ветерани та співробітники Служби зовнішньої розвідки України, учасники АТО, випускники закладу, курсанти військових вишів, а також духівництво. Одразу після заходу нащадки переможців пам'ятають, було проведено урочисту ходу та вахту пам'яті. Вічна пам'ять героям з покладанням квітів до пам'ятнику воїнам-танкістам, визволителям Києва. Коли мою дитину запитали, в яку школу ти хочеш поступити, він сказав, я хочу стати кадетом, я хочу бути захисником України. І твоїм найголовніше. В мене син, тому я дуже горжусь, що він сюди поступив. Це найкраща школа, яка може бути. Я дуже вдячна, що Наталя Михайлівна нас такий гарний керівник. Я їй дуже вдячна і низький уклін. Мій син навчається в 5 А-класі. З 1 класу ми в цій школі. Ми дуже раді, що ми в цю школу ходимо. Це він побачив, це був вибір мого сина. Ми дивилися в інтернеті школи різні, і коли він побачив форму, він побачив, як хлопці говорять слова, як приймають присягу, він зразу його був вибір, що він хоче стати кадетом України, і він хоче бути захисником України. Йому не було страшно, що війна вокруг, тому що йому багато задавали питання. Саня, ти підеш в школу таку, ти розумієш, що війна в світі? А він каже, а мені я не боюсь війни, я хочу захищати свою батьківщину. Ліцей-інтернат, я вам скажу, ліцей-інтернат номер 23 Володимира Великого – це найкраща школа, яка могла бути. Я всім своїм друзям рекомендую, розказувала. Тут дисципліна, тут повага до жінок, до похилих людей, тут вчать дисципліну, це найголовніше. У нашій державі не вистачає дисципліни. Це я як мама можу сказати, в цій школі вистачає всього, тут гарно відносяться до дітей, тут найкраще навчання і форма сама собою. Багато чого може сказати. Це традиційна наша подія. Сьогодні ми одягнули погони нашим кадетам, одягнули нові погони з ім'ям великого Володимира. Приурочена ця подія до визволення Києва і України. Це в нас проходить подія кожен рік, і ми раді тому, що кадети пам'ятають історію нашої держави. Вивчають історію і готуються, роблять все для того, щоб це не повторилося більш ніколи. Ви бачили сьогодні, що в нас є онуки тих дідів, які захищали Київ, вони вшанували сьогодні прапор України. Кожен рік ця традиція зберігається, продовжується, і ми наступний рік теж підемо до вічного вогню і будемо пам'ятати великі, славні наші перемоги. Я вітаю кадетську співдружність і дуже вдячна вам за вашу роботу, тому що ваша робота дуже велика, дуже шляхетна. І саме завдяки вам відбуваються ці заходи, зберігаються традиції. І той стандарт, який сьогодні був на нашому урочистості, це є знак того, що ми з вами вже в такій тісній співпраці і будемо продовжувати її. Такі події ще раз нагадують, що справжнього громадянина-патріота можна виховати лише з дитинства. Ось чому кадетська освіта, без перебільшення, має бути питанням державної ваги і одною з підвалин національної політики.